Рижик, ти що, з неба звалився? Як спустився з небес. Ось, тут двоє. І бабай. Бабай сьогодні з 5 утра не давав спати нікому. Опять виганяв чорного того косоглазого кота. І не, щоб сразу одлупити його і прогнати з двору. Він його опять уговарює. В общем, кричали під вікнами у баби. З 5 утра її збудили. У нас сьогодні ось Армагеддон. Такий вітрюган з самого утра. Рідко буває так, щоб з утра дуло. От сьогодні той случай. І лежать коти, ось їм сьогодні прохладно, хорошо, бо жара ж страшна. А сьогодні наконец-то вітер. Ось, всі тут. Я теж на вітрі сижу. Бо вже так жарко везде. А тут хорошо, прохладненько.